Сьогодні о 2:45 ранку на залізничній станції Сватове зустріли учасників Чемпіонату України з годзю-рю карате. Зі змагань, що відбулися в Ужгороді наприкінці березня, каратисти Сватівської дитячо-юнацької спортивної школи у підсумку привезли 56 медалей та посіли друге загальнокомандне місце. Турнир высокого уровня был, выступали мастера, разрядники, заслуженные мастера спорта, международники. То есть, турнир, отбор йде на чемпіонат Європи по годзю-рю карате, який буде проходити в Португалії в сентябрі місяці. І, естественно, на присвоєння розрядів і спортивних звань. Наши ребята отстояли очень гордо, все выступили, не подвели, как сказать, Луганскую область. Мы завоевали 18 золотых медалей, 23 серебряных и 15 бронзовых медалей. И при этом взяли кубок. Першість цього року дісталась одеситам. Загалом у чемпіонаті України з годзю-рю карате взяли участь близько 700 учасників із 18 областей країни.